Залишилися деякі такі, як кажуть, незначні пошкодження по лініях 0,4 кВт, де окремі там будинки, і бригади також працювали практично весь світловий час до вечора. І сьогодні, я думаю, до обіда всі будинки і вулиці, які були вимкнені по лініях 0,4, буде відновлено електропостачання. При сильній грозі та штормовому вітрі часто пошкоджуються повітряні лінії, якими, як правило, підводиться електроенергія до будинків. При цьому провислі та обірвані проводи небезпечні для життя, попереджають Тернопільобленерго. Аби запобігти нещасному випадку від ураження електричним струмом, треба пам'ятати – небезпечно не тільки торкатися, але й підходити ближче 5-8 метрів до обірваного проводу, який лежить на землі. Якщо люди бачать, що є десь пошкодження лінії електропередачі, навіть не тільки обриви, але і провисання, то треба звернутися в район електричних мереж, в диспетчерську службу, де на кожному обладнанні чи підстанція, чи інші пункти, тобто обладнання силове електричних мереж, є нанесені телефони. Куди треба звертатися? Номери гарячої телефонної лінії Тернопільобленерго 23 96 20 23 64 72. Під час грози в Тернопільобленерго радять подбати й про безпеку побутових приладів. При настанні грози не тільки вимикати вимикачом, а потрібно витягнути з розетки вилку побутових електроприладів. І також слід пам'ятати, що всі побутові електроприлади повинні бути заживлені через стабілізатори напруги. А також я би хотів порадити населенню, для того, щоб не було пошкодження такого, коли вони не встигають, ну немає вдома, а гроза настала, значить вони не мають можливості, як кажуть, попередити пошкодження, то я радив би всім поставити реле напруги. Тим часом на Тернопільщині дощитиме до кінця тижня. На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься вночі від 8 до 13 градусів тепла, вдень від 17 до 19 тепла. Вже наступного тижня, прогнозують в гідрометеоцентрі, температура повітря буде літньою, подекуди випадатимуть короткочасні дощі.